Прийомники буде вже починається з 14:00 сьогодні і буде тривати до 31:08. Всі вакансії по всім нашим відділах і відділеннях будуть на сайті головного управління. Тому, якщо особа там з Любешова, вона подивиться, там хочуть дільничим бути чи слідчим, у нас по всіх підрозділах є некомплект. Тоді особа бере, вибирає, заповняє на ту іншу посаду собі анкету, куди вона бажає, вже, куди вона бажає, і потім вже ми будемо приймати рішення згідно її моральних і ділових якостей. Можливо, зарплата буде від 6 до 10 тисяч гривень, тобто дільничим 6, слідчим 10. Є кількість людей, яка була звільнена, яка після атестації на даний час вже не працює в нас в поліції. Це, відповідно, і кількість керівників, як обласного, так і рівня районного. У нас практично, можу одразу вам сказати, що на даний час в мене практично немає ні одного заступника головного управління. Вони на даний час практично на посадах не перебувають. Це за головне управління. Ми практично майже повністю змінили керівний склад відділів і відділень області. Ми маємо більше 200 вакансій по області, по особовому складу. Це напряму пов'язано з атестацією і по звільненню людей з посад. Але чому поіменно немає? Хто не пройшов атестацію? Ну, я думаю, що це захист персональних даних. Це треба писати до кожного дозволу, кожного людини, яка потім може відповідно звернутися в суд і скаргою, чому ми розголошуємо дані по їхніх персональних даних.